У суді були сьогодні всі учасники процесу, окрім потерпілої Елли Менго. Вона надала заяву про розгляд справи без неї та захисниці обвинувачуваної Оксани Рагозіної. Причина її відсутності невідома. Сьогодні суд продовжив дослідження письмових матеріалів справи і переглянув відео слідчого експерименту. Прокурор Олексій Поставаров наполіг на подальшому дослідженні доказів у присутності потерпілої. У нас ще були залишені недопитаними два свідка, про які, я вважаю, вони мають бути допитані, а щоб в наступному судовому засіданні було можливість їх допитати. Суд обов'язково зупинить дослідження письмових матеріалів справи і перейде до допиту свідків, а потім знову поновить дослідження письмових матеріалів справи. Нагадаємо, засідання у цій справі тривають уже близько 4 років. Цього разу суд оголосив перерву до 18 травня. Вікторія Добровольська, Володимир Нестор, «Цей день».